Романе Петровичу, а можемо ми поставити питання про наявність у держави Росія ядерної зброї? Якщо вона була єдина за ці всі роки, за 100 років майже, да, там після війни, хто публічно погрожував світу ядерною зброєю? Це заборонено всіми міжнародними конвенціями, це заборонено всіми там людськими законами. Чи можливо з точки зору юриспруденції поставити питання про те, щоб забрати у них ядерну зброю? Чому не ставиться так проблема, як ми говоримо з точки зору і що таке перемога, який її зміст, і яке майбутнє Росії? Тому що бояться цього фактору, навіть обговорювати його, бояться фактор ядерної зброї. З точки зору процесу самовизначення етносів, націй і народностей, цей фактор абсолютно не грає ніякої ролі. Зверніть увагу, як повели себе Казахстан, Білорусь, Україна, коли набували статус незалежних держав, суб'єктів міжнародного права з ядерною зброєю. Вони всі підписали угоду, передали цю зброю тому, в кого в управлінні вона знаходилася. Це перше. Тому ніяких застережень з точки зору визначення суб'єктів в принципі немає, тому що з точки зору міжнародних договорів, право спадкоємності, тут проблем не існує. Тепер стосовно постановки питання щодо позбавлення того чи іншого суб'єкта на право володіти, використовувати ядерну зброю і так далі. З точки зору виконання, починаючи від угоди щодо випробовування ядер, закінчуючи ОСВ-1, ОСВ-2, ОСВ-3, які ніколи не діяли, договору про нерозповсюдження ядерних озброєнь і їх санкційних дій, механізму ніде немає про те, що хтось може когось позбавити. Але справа в тому, що визначення суб'єктності, воно й веде до того, що виникає якийсь суб'єкт, який відсутній в правовій моделі світу. Це ж саме стосується перебування Росії в Раді безпеки. Ніхто і ніколи не голосував за те, що Росія може бути членом Ради безпеки. Там був Радянський Союз. Ніхто і ніколи не підписував ніякий документ, який визначав Росію як спадкоємця. Ніхто і ніколи не голосував за Китайську Народну Республіку як члена Ради безпеки. Вона просто замінила місце, яку займав Тайвань. Така ж сама Китайська Республіка, тільки на її місце сів представник Китайської Народної Республіки. Допускаючи отакі речі, про які я кажу, в результаті досягли ситуації, про які зруйновано міжнародні правила і зруйнована суб'єктність. Звідси очевидно, що механізм трансформації диктаторського режиму Путіна суб'єкта міжнародного права, який буде чи Російською Федерацією, чи Конфедерацією і так далі, він сформує відповідь на питання спадкоємця того, що називається Російська Федерація, а власник ядерного потенціалу, але при цьому треба виконати вимоги статуту Організації Об'єднаних Націй. Там, де потрібно ввести голосування, його потрібно голосувати. І якби я не знав прикладів, коли після переможної війни Японії проти Китаю в 30-х роках під тиском світової громадськості в японців було вилучено флот, частину флоту і так далі, встановлено порядок і норми водотонажності флоту, то я б сказав, що це якесь, я говорю про якесь відкриття. Насправді, якщо подивитися 18, 19, 20 століття, в ньому постійно відбувалися різного роду форуми, чи в рамках Версальської системи, чи в рамках Вашингтонської системи, де в сфері безпеки встановлювалися граничні мережі надводного флоту, підводного флоту, озброєнь. І це найкраще робити в момент, про який ми з вами говоримо. Коли Російська Федерація капітулює, стає зрозуміло, що треба виробити нові правила порядку європейського, континентального, світового. Чому я переконаний, що ми дійдемо до цього? Тому що видно, як світ вибірково стратифікує і відноситься до Росії,
і до Китаю. Тобто це фактор того, що, очевидно, речі, про які ми зараз говоримо, вони готуються. Їх не обов'язково проговорювати. Тому що проговорювання таких речей, нав'язування негативного наративу, воно буде носити контрдії з боку Кремля. І коли ми з вами говоримо, що капітуляція, але при цьому ми говоримо, суб'єкти мають визначитися. Бо якщо сказати, що поламати, розігнати, це буде зовсім інший зміст. Воно буде носити негативну конотацію. Через негативну конотацію міжнародні відносини не будуються. Вони будуються через позитивну конотацію, суть якої полягає в тому, що відбувається акт капітуляції, далі суб'єкти федерації визначають долю цього утворення.